А, так тоді все нормально. Все добре. Да. Віддихаємо. Все. Розслабляємося. Ще трошки потерпимо. Ось так. Це добре. На животі якась така... Дуже відчутливість. Молодець, зараз перевертаємося і працюємо вже. Я виходжу. Все чудово? Так. Це добречко. Так, ну бочки переходимо знов. Так полегче? Ага. Ось так. Можна, будь ласка, ручку. Кожного дня використовується одна і та сама техніка, так що вона різна? Вона буває різна. Ми додаємо нові движення. Вона не буває ідентична. У нас кожного дня вона різна. Ось так. Як відчуття? Все чудово? Уже, наверное, устали от массажа, да? Нет. За сегодня. Это антицеллюлит, это было типа...
больно. И да, там, що хочеш, поскорее б закончилось. А так і мислиш? Ну да, так просто гладять, то можна і покайфувати трошки, ну. Це дуже прикольно. І воно дійсно розслабляє і засипляє трохи. Да, та у вас під зажаті м'язи, до речі. Угу. Відчувається, так? Да. Це з 11-ї, да? Ні, я з 2-ї, там місячно, ну... А, так тоді все нормально. Тоді можна не жаліти вас. А так взагалі на масаж ходити? Ну, я ходила останній раз минулого літа. Ого! Да. Це вже рік пройшов. Так, да. Майже рік я була в серпні. А, ну ладно тоді, 10 місяців. Угу. Який масаж робили? Спинний, оздоровчий дуже. Угу. Ну, там і ноги теж трохи були, але більше на спину. Акцент на спину, так? Я працюю, типу, ну, художником по костюмам і часто тягає сумки, і воно типу дуже відчувається потім у спинах, плечі, голова, да, це опорна розкладка. Ну і як після масажу легше стало? Так, да, да. Я ходила прямо, ну я не всі 10, може 5 чи 6 разів, то да, звісно, легше. Ну і дихати краще. Вона там моделюючи, антицелюлітні нахилила. Ну, такі для зйомки, це вже другий раз. А, ви вже другий раз знімаєте? Так, так. Ну, це вже дуже давно було, ще перший раз антицелюліти. То я якраз дивлюсь, що у вас антицелюліти немає, то ви на зйомках все повибивали.
Так не боляче?